Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. І сьогодні будемо говорити про епідемічну ситуацію на Харківщині та піднімемо питання, чи циркулюють в області нові штами ковіду та грипу, а також що робити при сезонних полінозах. Радий вітати наших спікерок. Сьогодні це пані Любов Махота, директорка державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, а також пані Валентина Маслова, заступниця генерального директора Харківської обласної інфекційної лікарні. Тож, пані Любове, ми починаємо. Прошу. Всім добрий день. Сьогодні ми говоримо про санепідситуацію в нашому регіоні. За підсумками першого півріччя цього року епідситуація розцінюється як нестійка. Чому вона нестійка? Підтвердженням цьому є перевищення середньоукраїнських показників захворюваності з деяких нозологій, як серед дорослого, так і серед дитячого населення. Це іде у нас сальмонельоз, шигельоз, сказ, вірусний менінгіт, гострий хронічний гепатит Б, хронічні гепатити Б та С. А також існують умови щодо їх поширення. Якщо ж порівнювати з аналогічним періодом, тобто першим півріччям 2023 року, також відмічаються зростання показників захворюваності гострими кишковими інфекціями, кашлюком, хворобою Лайма і інфекційним мононуклеозом. З урахуванням грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій зареєстровано 58 621 випадок інфекційних захворювань проти 56 687 за аналогічний період минулого року, відмічається зростання на 3,4%. Якщо не враховувати групу грип та ГРВІ, ми маємо 2548 випадків проти 1801 в минулому році, зростання на 41,5%. Загальний відсоток перехворілого населення на інфекційні захворювання на рівні минулого року 2,2%. Серед причин, які обумовили зростання показників захворюваності, є погіршення епідситуації в цілому в області, є погіршення санітарно-побутових умов проживання, також наразі ще тривають в деяких частинах Харківської області бойові дії, недотримання правил особистої гігієни, також зниження темпів щеплення, або ж взагалі відмовлення від щеплення, або ж порушення термінів щеплення. Традиційно велика частка в загальній структурі інфекційної захворюваності в нашій області складає, звісно, без урахування грипу та ГРВІ, складає група гострих кишкових інфекцій. Якщо взяти питому вагу, то в загальній структурі захворюваності вона становить до 40%. Також зросла захворюваність на кашлюк, інтенсивний показник 1,15 проти 0,08 в минулому році. Зареєстровано 30 випадків, якщо брати в абсолютних цифрах, проти 2 в минулому році. З них до 75% – це місто Харків. І слід відмітити, що питома вага дітей віком до 17 років в цій групі захворювань складає 90%. Третина з числа захворілих не щеплені проти кашлюка. Також лабораторно підтверджено випадки кору серед мешканців міста Харкова і Харківського району, всього 2 випадки. Декілька слів щодо сказу. Залишається високим ризик захворіти. У лютому 2024 року підтверджено 2 випадки сказу серед людей, це Чугуївський і Ізюмський райони, і також 1 випадок у травні, це Куп'янський район. Всі 3 отримали ушкодження від котів. Ну, для порівняння, ми маємо за перше півріччя 2024 року 3 летальні випадки від сказу, і ми мали 3 випадки за останні 10 років.
Серед тварин триває епізоотія сказу, зареєстровано 71 випадок в усіх регіонах області. Це серед 24 територіальних громад. В сільській місцевості із 71 випадку сказу у тварин, в сільській місцевості 61 випадок. Щодо захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Як ми знаємо, як і в Україні, так і на Харківщині, з липня спостерігається зростання захворюваності на COVID-19. В Україні це збільшення в 6 разів, в нашій області – в 2,4 рази. В Харківській області в червні зареєстровано 18 випадків, з них одна дитина. В липні ми маємо уже 44 випадки, з них 8 у дітей. Слід зазначити, що збільшилась кількість позитивних результатів досліджень методом полімеразно-ланцюгової реакції вірусологічної лабораторії Центру контролю та профілактики хвороб. В серпні ми маємо 36% позитивних результатів. Для порівняння, в червні-липні позитивні результати сягали 6,5%. З метою визначення мутацій SARS-CoV-2, в тому числі всіх цікавить новий субваріант FLIRT, матеріали від хворих ми відправили до референс-лабораторії Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Наразі циркуляція цього субваріанту коронавірусу, який є субваріантом омікрона, FLIRT, в області не підтверджена. Очікуємо на результат. Можливо, він уже і циркулює в нашому регіоні, але ж лабораторно у нас немає ще підтвердження. З огляду на зростання захворюваності в Україні і незважаючи на те, що новий епідсезон ще не розпочався, ми всі знаємо, що епідсезон у нас розпочинається з 40-го тижня, але ж для оперативного реагування на можливі ускладнення епідситуації в Харківському центрі контролю профілактики хвороб запроваджений щотижневий моніторинг захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. І за результатами 33-го тижня, це з 12 по 18 серпня, в області зареєстровано 2071 хворий на гострі респіраторні вірусні інфекції. Наразі рівень захворюваності характеризується і оцінюється як низький. Питома вага COVID-19 в загальній структурі гострих респіраторних вірусних інфекцій. Ми всі знаємо, що COVID наразі входить в групу ГРВІ після закінчення пандемії. І питома вага COVID в групі ГРВІ складає на сьогодні 13%. Знову ж таки, якщо аналізувати захворюваність COVID-19, там превалює доросле населення. Це група десь 30-64 роки. Це те населення активне, яке працює, яке спілкується активно, активно мігрує, і вони мають, звісно, більший ризик інфікування. Також серед причин зростання захворюваності є активізація циркуляції збудника серед населення. Слід зазначити, що коли ми проводимо лабораторні дослідження біоматеріалу, то виявляються на сьогодні збудники з групи гострих респіраторних вірусних інфекцій – це парагрип, аденовірус і SARS-CoV-2, а циркуляція вірусів грипу не зареєстрована. Ми розпочали роботу Центр контролю профілактики хвороб по дослідженню стічних вод комунальних очисних споруд на наявність вірусу SARS-CoV-2. І ми маємо вже перші знахідки. Це корелює із зростанням захворюваності в цілому. В подальшому це дасть нам змогу оперативно вживати обмежувальні протиепідемічні заходи по недопущенню ускладнень епідситуації. І ми активно готуємося до
епідсезону, як я вже сказала, це буде 40-й тиждень, складається план щодо кількості осіб груп ризику, які підлягають щепленню проти грипу в епідсезон 2024-2025 років. І також коригується обласний комплексний план заходів запобігання виникненню і поширенню ГРВІ серед населення області. Але ж все вже сьогодні кожному важливо задуматись і активізувати свої можливості і своє бажання запобігти інфекції. І ще раз, кожного разу я стверджую, що найдієвішим засобом профілактики як від COVID-19, так і від грипу є вакцинація. В Україні проти COVID-19 вакцинація проводиться РНК-вакцинами. Це на сьогодні комірнація Омікрон, яка адаптована під штам Омікрон. І також є дитяча комірнація для щеплення дітей від 5 до 12 років. Хочу зауважити, що ця вакцина містить втричі менше активної речовини. На сьогодні заклади охорони здоров'я Харківської області забезпечені вакцинами. Ми маємо близько 1500 доз. І вакцина вже розподілена до 35 закладів охорони здоров'я. Для отримання щеплення від COVID-19 необхідно звернутись до свого сімейного лікаря. Вакцинація проходить безоплатно в стаціонарних пунктах щеплень. З переліком пунктів можна ознайомитись на сайті Міністерства охорони здоров'я. Цей перелік щотижнево оновлюється. Також інформацію, якщо цікавить щодо наявності вакцин в тому чи іншому пункті щеплення, можна уточнити за телефоном контакт-центру Міністерства охорони здоров'я 0800 602 019. Хочу звернути ще вашу увагу, що від 5 серпня цього року рекомендації щодо вакцинації від COVID-19 були оновлені. На сьогодні відповідають вимогам Всесвітньої організації охорони здоров'я. Схеми вакцинації в цілому для населення спрощені. Тобто для більшості людей достатньо зробити одне щеплення проти COVID-19, якщо вони не отримали його раніше. А для людей, які входять до групи ризику тяжкого перебігу COVID-19, передбачено введення більшої кількості доз, тобто ревакцинація уже за рішенням сімейного лікаря чи через півроку, чи через рік від попередньої вакцинації. Ми знаємо, що є групи медичного ризику і групи професійного ризику. До груп медичного ризику, це не нове, це як і раніше, входять пацієнти віком 60+, дорослі пацієнти, які мають супутні захворювання, дорослі діти з важкими імунодефіцитними станами і вагітні. До груп професійного ризику відносяться лікарі, вчителі, військовослужбовці і представники інших професій, які контактують з великою кількістю людей і для яких критично важливо бути присутнім на робочому місці. Вакцинація проти грипу є рекомендованою, але ж вона є, знову ж таки, найнадійнішим методом профілактики грипу і попередження важких ускладнень хвороби. Одне щеплення захищає впродовж усього сезону грипу від найбільш розповсюджених і небезпечних штамів. Оновлення штамового складу вакцин проходить щорічно, і ми очікуємо в цьому сезоні 2024-2025 років трьохвалентну вакцину, в складі якої два віруси групи А і один вірус групи Б «Вікторія». Вакцинуватися бажано до початку циркуляції вірусів. Тобто ідеальний період для вакцинації від грипу – це вересень-жовтень. З якою метою? Щоб утворився імунітет і була достатня кількість захисних антитіл. Для цього потрібно приблизно, цей період складає 2 тижні. Але ж однак щеплення можна робити і пізніше, і навіть коли вже будуть зафіксовані сезонні спалахи грипу. Ми сьогодні ще хочемо поговорити і зупинитися на актуальній проблемі, такій як сезонна алергія або ж її називають поліноз.
Це група алергічних захворювань, які викликаються пилком рослин і характеризуються запаленням слизової оболонки дихальних шляхів і очей. На поліноз в світі хворіє до 15% населення. Відомо, що алергію можуть викликати понад 500 видів рослин. Однією з найбільш алергенних вважається амброзія полинолиста. Її пилок викидається в атмосферне повітря в період з кінця липня до початку жовтня, тобто якраз в цей період, який ми з вами проживаємо. Вона має надзвичайно високу алергенну дію на організм. І кожна квітка може викидати мільярди частинок пилу, і що цікаве, цей пилок може поширюватися до 500 кілометрів. Така амброзія є на території України, всіх областей, але ж найбільш поширена в центральних, південних і східних областях, в тому числі і в Харківській області. Як правило, алергічна реакція на пилок амброзії проявляється кон'юнктивітом, сльозотечею, погіршенням зору, першінням в горлі, чханням, втратою смаку, нюху, що може диференціюватись складно з ковідом, свербіжем, почервонінням шкіри і головним болем. Якщо ж з'явились такі ознаки, слід звернутися до сімейного лікаря для уточнення діагнозу та призначення лікування. В подальшому може бути призначена консультація у лікаря-алерголога. І хочу розповісти, які ж найважливіші кроки потрібно здійснити у боротьбі з цим захворюванням. Це є усунення контакту з алергеном, з пилком амброзії. Тобто необхідно при можливості обмежити час перебування на вулиці, особливо в першій половині дня, оскільки пилок активно викидає, амброзія активно викидає пилок якраз з 5 ранку до 12 години. Слід обмежити перебування на вулиці в спеку і вітряну погоду. Бажано носити на вулиці окуляри, а якщо вже відмічена тяжкість стану, можна одягати і маску, і захищати рот і ніс маскою. При поверненні додому з вулиці необхідно прийняти душ, виполоскати рот, горло, промити ніс і очі, випрати речі і вимити взуття. Знову ж таки, сушити речі бажано в будинку, оскільки при тому процесі, який буде відбуватися сушіння на відкритому повітрі, пилок може осідати на речі і повторно заноситись в будинок. Якщо є кондиціонер, то на початку літнього сезону його також потрібно вичистити, вимити, щоб знищити пилок, який залишився з минулого сезону. Можна використовувати зволожувачі повітря, регулярно проводити вологе прибирання, чистити м'які речі, м'які іграшки, килими, на яких може осідати цей пилок. Вікна, якщо це сітки москітні, їх треба протирати вологими серветками якомога частіше. Що хотілося б сказати, що знищення амброзії – це справа кожної людини. Кожний повинен знати у себе на присадибних ділянках, треба знищити до цвітіння цей рослинний алерген. І ще існує така хибна думка, що є щеплення від алергії. Ні, щеплення від алергії немає, але є такий метод лікування, який коротко називається АСІТ, алергеноспецифічна імунотерапія. Там принцип введення мікродози алергену, і цей процес лікування може тривати від 3 до 5 років, говорять, що він ефективний. Вводяться мікродози алергену, до якого організм
привчається імунна система, і вже коли буде діяти пилок, він не буде, організм не буде так реагувати, як на алерген. І не буде ніяких алергічних проявів. Ну і знову ж таки, це ми з вами все обговорили, але ж якщо виникають такі проблеми, слід звернутися до сімейного лікаря або до лікаря-алерголога. Дякую за увагу. Дякую, пані Любове. Пані Валентино, прошу. Доброго дня. З вашого дозволу розповім трохи про ситуацію серед госпіталізованих пацієнтів на COVID-19 та грип. На даний час, станом на сьогоднішній день, на стаціонарному лікуванні в інфекційній лікарні знаходиться 67 дорослих пацієнтів з підтвердженою коронавірусною інфекцією та 22 дитини. Серед 67 дорослих пацієнтів 5 з них знаходяться в відділенні інтенсивної терапії, з яких 3 знаходяться на штучній вентиляції легень з тяжким, критично важким перебігом коронавірусної інфекції. Всі ці пацієнти... Слід зауважити, що всі ці пацієнти старшого віку, старше ніж за 70 років, і мають тяжку супутню патологію серцево-судинну, патологію центральної нервової системи в декомпенсованому стані. За весь час, за весь рік 2024 і всього проліковано 534 хворих на COVID-19, з них переважна більшість дорослих, це 370, і 164 дитини. Ми спостерігаємо збільшення кількості госпіталізацій саме в серпні місяці. З травня по липень це була невелика кількість госпіталізованих, 10-15, в середньому 20 пацієнтів на місяць. З серпня місяця кількість госпіталізацій збільшилась. З приводу летальності за 2024 рік всього з 534 пацієнтів померло 19 людей. Це всі дорослі люди, всі похилого віку з супутньою декомпенсованою патологією коморбідною, тобто не одною патологією, не одної системи органів, і всі не вакциновані. Тому зверніть, будь ласка, увагу на доповідь Любові Степанівни з приводу вакцинації, тому що всі пацієнти, які помирають від коронавірусної інфекції, вони не вакциновані взагалі. Що стосується особливостей клінічного перебігу коронавірусної інфекції, які ми спостерігаємо, ми ще не знаємо нетиповані варіанти, не знаємо, чи це флірт, чи це просто особливості такі, які ми зараз спостерігаємо. Це дуже короткий інкубаційний період, буквально 1-2 доби може пройти після контакту з інфікованою людиною. Це дуже рідко спостерігаються ті клінічні явища, які були раніше, тобто порушення сприйняття запахів та відчуття смаку. Часто захворювання починається, перш за все, з невеликої субфебрильної температури тіла, яку навіть можна не помітити. І на перший план виступають такі скарги, як виражена загальна слабкість, сонливість, біль в м'язах та суглобах помірна. Також захворювання може починатися з кишкових проявів. Теж загальна слабкість, але буде спостерігатися нудота, блювота, помірна діарея. І вже потім буде на третій-четвертий день буде підвищення температури тіла вище, ніж 38 градусів. Іноді, і це як такий маркер, предиктор тяжкого перебігу захворювання, розпочаток гострий COVID-19 з дуже високої температури, 38-39. І на це треба звертати увагу і негайно звертатись до сімейного лікаря. Щодо груп ризику, хочу ще раз нагадати, щодо груп ризику тяжкого перебігу COVID-19 відносяться старший вік, старше 60-65 років, люди з надмірною вагою, вагітні, люди з цукровим діабетом, з серцево-судинними захворюваннями хронічними, гіпертонічною хворобою, люди, які перенесли інфаркти, інсульти або тромботичні якісь ускладнення, тромбоемболії, тромбози і так далі. Люди з хронічними захворюваннями легень, з бронхіальною астмою, з іншими хронічними захворюваннями легень. Люди, в яких підвищений ризик тромбозу.
люди з імунодефіцитом, люди з хронічною нирковою недостатністю, з онкологічними захворюваннями, особливо якщо зараз знаходяться на специфічній терапії, хіміотерапії чи променевій терапії. Таким людям потрібно завчасно при перших симптомах звертатися до сімейного лікаря, не зволікати з госпіталізацією, не зволікатися зі своєчасним лікуванням. І перш за все вакцинуватися до того, як захворіли. Що стосується до показів до госпіталізації, кому все ж таки потрібна госпіталізація? Як я вже сказала, людям з груп ризику, які знаходяться в стані середнього ступеню тяжкості. Можна не чекати дихальної недостатності. Людям, які не відносяться до груп ризику, але в них є прояви дихальної недостатності. Важкість при диханні, збільшення частоти дихання, зниження рівня насиченості киснем менше, ніж 94%. Порушення свідомості, декомпенсація якоїсь іншої супутньої патології, якщо вона є. Відсутність ефекту від тої терапії амбулаторної, які вони отримують більш ніж 5 діб. Ще хочу звернути увагу на лікування коронавірусної інфекції. В Україні затверджений протокол лікування COVID-19, останні оновлення були в минулому році. Він узгоджується з міжнародними протоколами лікування та стандартами. І перше за все, основна мета цього лікування – це раннє призначення етіотропної противірусної терапії хворим на ковід абсолютно всім, особливо з груп ризику. Не просто симптоматичне лікування у вигляді рясного пиття і ібупрофену, а симптоматичне лікування, яке направлено на лікування не хвороби, а пацієнта, тому що кожен пацієнт унікальний. Тому і профілактика, тромбопрофілактика, і кожного пацієнта треба розглядати окремо. Що стосується антибіотиків при коронавірусній хворобі, хочу звернутися і до пацієнтів, і до лікарів первинної ланки. І наголосити на тому, що COVID-19 – це вірусна інфекція, яка ніколи і ніяк не лікується антибіотиками. Антибіотики, антибіотикопрофілактики бактеріальних ускладнень COVID-19 не існує. Раннє, без показів призначення антибіотиків призводить до антибіотикорезистентності, активізації бактеріальної мікрофлори власної, яка вже є в організмі, і потім на можливості лікувати ті ускладнення, які вже будуть в результаті ковіду, і призводить до ризику неможливості взагалі їх вилікувати, тяжкого перебігу захворювання, сепсису, септичного стану, поліорганної недостатності. Як призначаються антибіотики, розписано в протоколі лікування. Антибіотики не можуть бути призначені без лабораторних досліджень, без рентгенологічного підтвердження пневмонії або без лабораторного підтвердження наявності бактеріальної інфекції. Тільки тоді можна призначити антибактеріальне лікування. Що стосується дуже розповсюджених засобу лікувального для коронавірусної інфекції – це глюкокортикостероїди, тобто гормони, тобто дексаметазон, який рятував десятки тисяч життів в масштабну пандемію коронавірусної інфекції. Тут аналогічна ж ситуація. Хворим без проявів дихальної недостатності не можна призначати глюкокортикостероїди, тобто гормони. Гормони не лікують вірусну інфекцію. Гормони призначені і призначаються для того, щоб лікувати особливий стан, особливе ускладнення коронавірусної інфекції, яке називається гострий респіраторний дистрес-синдром. Він проявляється, перш за все, в дихальній недостатності. Його можна діагностувати і до проявів дихальної недостатності по лабораторним критеріям, які лікарі всі знають. Прошу уваги до цього і лікарів, і пацієнтів, щоб самостійно не призначало собі гормони, тому що це призводить також до активізації бактеріальної інфекції і розвитку сепсису, тобто зараження крові.
які призводять до вкрай негативних наслідків. Крім показання до призначення глюкокортикостероїдів, тобто гормонів, є ще й протипоказання, тому знову ж таки, без лабораторного підтвердження призначати ані гормони, ані антибіотики не можна, неможливо і заборонено протоколом лікування. Щодо грипу. На даний час хворих на грип в нас практично госпіталізованих немає. Був один хворий на початку серпня. Всього з початку року проліковано 551 хворий на грип, 352 дорослих, 199 дітей. Переважна більшість цих хворих була в січні і лютому місяці. За літо таких хворих це поодинокі випадки. На чому хочу зупинитися? Грип – це теж тяжка, гостра респіраторна вірусна інфекція, яка може викликати і епідемію, і пандемію, і спалах, і вже в історії відомі не менш тяжкі пандемії грипу, ніж ковіду. Але це принципово різна вірусна інфекція, вона лікується зовсім по-іншому. Тому теж може призвести до негативних наслідків тяжкого ураження легень. Обов'язково потрібно вакцинуватися краще завчасно. Але якщо і є вже епідемічний якийсь спалах, підвищення кількості захворілих, теж потрібно вакцинувати. Особливо групам ризику, особливо жінкам, які планують вагітність. Противірусна терапія хворих на грип зовсім інша. Це інші противірусні препарати, які доступні. Швидке тестування доступне. Є як в закладах охорони здоров'я, так і в аптечній мережі. Лікування амбулаторне, гормони при грипі не призначаються взагалі. Антибіотики також. Аспірин приймати категорично протипоказано. Тобто, на що хочу наголосити, що потрібно все ж таки, по-перше, вакцинуватися, але з середини кінця осені, якщо є прояви гострої респіраторної інфекції, потрібно перш за все поставити вірно діагноз, тестуватися. Ну, чекаю на ваші питання, якщо будуть. Дуже дякую. Так, маємо питання від колег. Вітаю. Можете, будь ласка, повторити статистику захворювань на ковід у серпні і порівняти з попередніми місяцями? І розкажіть, будь ласка, з чим ви порівнюєте ріст захворюваності саме у серпні? Кількість виписаних хворих з COVID-19, підтвердженим COVID-19 в серпні місяці, за першу половину серпня склала 112 людей, 53 дорослих, 54 дитини. Так, в липні було 54 пацієнта всього, в червні – 25, в травні – 26. В січні-лютому було більш 100 пацієнтів. Тобто ріст госпіталізації є, але він не катастрофічний. А чим взагалі можна пов'язати от саме ріст у серпні? Збільшення кількості циркуляції вірусу і захворілого населення в цілому. Чим більше населення хворіє, тим більше відсоток тих людей, які відносяться до груп ризику, є з тяжким перебігом, тобто відповідно до цього і збільшується кількість госпіталізованих. Молодих людей, які з тяжким перебігом, їх вкрай мало, практично немає. Дякую. І ще питання до пані Любові Махоти. Розкажіть, будь ласка, про дослідження стічних вод. Ви казали, що вірус SARS-CoV-2 виявили у стічних водах, відправили на дослідження. Розкажіть, чому саме у стічних водах він опинився, що це взагалі означає, як його виявили, чим це загрожує? Ні, ви трішки сплутали. Ми відправили біоматеріал позитивний. Наша лабораторія вірусологічна проводить дослідження біоматеріалу від хворих. Там ми визначили позитивні результати, тобто є вірус SARS-CoV-2. Але ж наша лабораторія не вміє, як то кажуть, є прізвище, ім'я по батькові. От прізвище у нас є, що це вірус SARS-CoV-2. А по батькові ми не можемо визначити, це може визначити от саме
флірт чи не флірт. Десяток є субваріантів омікрона, наразі циркулює в Україні. В Харківській області 4 субваріанти ми визначали омікрона. Не ми, а знову ж таки це референс-лабораторія Центру громадського здоров'я. Вони, ми відправили позитивні наші зразочки, і вони їх типують і визначать, які саме субваріанти циркулюють в нашій області з тих зразочків, які ми відправили. А дослідження стічних вод – це інше. Трішки. Так, ні, то пацієнтів біоматеріал ми досліджуємо, а це ми паралельно ще проводимо дослідження стічних вод. І саме наявність в стічних водах РНК-вірусу підтверджує те, що є збільшення захворюваності, от ви питаєте, чому. І це якби корелює з збільшенням захворюваності і дасть нам можливість оцінювати і якісь заходи приймати протиепідемічні в цьому разі. Коли ви чекаєте результати аналізів? Та чекаємо на тижні, але ж ми не можемо прогнозувати, оскільки лабораторія збирає зразочки з усієї України, не можуть вони частинками, вони їх збирають і потім проводять дослідження. Ну, я надію, що на цьому тижні ми отримаємо результат. Дякую за ваші відповіді. Маю ще одне невеличке питання. Ви згадали, що наразі не фіксується поява нового штаму коронавірусу в Харківщині. Так. Але питання, можливо, є інформація ВООЗ, можливо, є інші джерела. Саме з питання щодо вакцинації, наскільки наявні вакцини є ефективними проти нових штамів? Ну, справа в тому, що ця вакцина Comirnaty Pfizer, яка зараз використовується в Україні, вона адаптована до варіанту омікрон. Флірт є субваріантом омікрон. Тобто для цього субваріанту ще не розроблялась вакцина, по крайній мірі в Україні її немає. Ну, ми маємо надію, що вона спрацює як омікрон в цілому. Дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, що з нами в студії була директорка державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України пані Любов Махота, а також заступниця генерального директора Харківської обласної інфекційної лікарні пані Валентина Маслова. Усім дякую за увагу. На цьому завершимо наш брифінг. Дякую. Слава Україні! Дякуємо. Героям слава!